Так, ми знаходимося в центрі Коперника. Зараз тут купа людей, все в розгарі. Ось, оце йде наш іменинник Руслан. Вітаємо. Руслан, привіт, вітаємо. Ти в прямому ефірі. Центр науки Тернополя. Ефірі, да. Що ти хочеш сказати, свої враження? Доволі круто, доволі ваще багато крутих вражень. І йдемо, бо у нас в лабораторії робототехніки прямо зараз вже горять і починають. Добре, пішли. Веди. А, ну і ми ще вводимо там, що з пальцями зривали. Так що можеш коментувати? Так. Тут багато більше про тих цих експонатів, які можна би було і в нас зробити. Я маю карточку на оці комп'ютерні штучки. Вони... Бач? Добре. Тут частина апаратів комп'ютерних. Ми не розібралися. А ми з Юрієм Любомировичем розібралися. Ну я знаю, там ми не могли повислити, що зображення. Ага. Ну це не проблема. Дуже добре, це собі карти, вона в рухамі експонати. Угу. У нас є. А, окей. Є. Маємо карти. Так, зараз ми йдемо в дуже цікаву лабораторію. Лабораторію робототехніки. Це також, до речі, цікавий симулятор. Якщо буде час, ми ще на нього повернемося. Симулятор міста. Так. І що у нас тут? 16:30. Вторник, п'ятник. З вівторка по п'ятницю? А? Субота, неділя. 16:30. А Макс 18:00. Займаємо чергу. Ну, тут не було світлого рівня, щоб я через наш час. Значить, ми тут в черзі. Да. Добре. У нас 4 людини переглядає. Всім привіт. Поки ще не відкрили лабораторію робототехніки, ми ще глянемо, що тут є цікаве. Можна ознайомитись, так? Так, вставляєте. Англійська. Це якийсь інтерактивний тест, напевно. Не знаю. Ага, це на 2. Ми в центрі науки Коперника. Я не встиг написати в прямій трансляції, потім поправлю. Варшава, Польща. Наступний день після наукових пікніків у Варшаві. Треба, щоб двоє стояли. Так. Напевно. Так. Міська, англійська. Є, натисну. І що тут робити? Мені хочу почекати на вас. Так. А, це ми маємо вгадувати, звідки, з якого це мультфільма. Я не знаю цих мультфільмів. Вибирай цифру. Це на час. Я вже вибрав. І натиснути ОК. Неправильно. Другий номер. Неправильно. Так. Це інтерактивні тести. Маючи таке обладнання, можна програмне забезпечення різне робити. Так, от буде... О, до речі, ти тримай місце для двох. Окей. Я ще постримлю. Так, тут у нас є така цікава інтерактивний стенд, де можна перевірити себе як спікер в парламенті, коли ти вибираєш. А, я забув свою картку, мабуть. Так, я забув свою картку. Беремо картку. Чик. Вже чоловік підійшов. Потрібно вибрати різні спічі, про що ти будеш говорити.
Роботизацію. Так. І після того дивиться реакцію на парламент. Яка буде реакція парламента? Правильно розмістити послідовність свої спічі. І після цього коли ти їх вибираєш, парламент буде реагувати на спіч. Дивимося, як буде відбуватися спіч. І воно показує, як він реагує. Ну, така цікава, досить інтерактивна річ, велика, класна. Проєктор працює зверху. Стоїть спеціальне серверне обладнання, до речі, всюди. В планетаріуму стоїть цілий просто ящик, шкафчик такий з серверами. От, які це все проєктують. Ну, отакі приблизно цікаві всякі інтерактивні речі. Це такий, можна сказати, комп'ютерний варіант. А це, я так розумію, Chrome OK. Так. В цьому... Чи не Chrome OK? Ага. Так. І тут можна зразу зробити собі інтерактивний спецефект, використовуючи зелений фон. Що? Не пускають? Може спитати адміністрації? Пише, що в 16.30 і 17.45. Але більше я не прочитаю, польською не знаю. А ну, зараз може Google. Кинути на Google на перекладач. Субота, неділя, так? Міні-лаби. Дуже би хотілося попасти на їхню міні-лабу по робототехніці, в лабораторію. Давайте хоча б туди поки що заглянемо, що тут робиться. О, це їхні такі майстерки. Прошу дуже, від Mitsubishi роботизована рука. Такі цікаві всякі. Це ми попали в комп'ютерну секцію. Зараз, якщо ми дійдемо ще... Блін! Не працює. О! Не обмеження, так? Не працює сьогодні. Так. Да. Ну, йдемо в хімію лабораторію. Йдемо в хімію. Руслан нам зараз покаже цікаві моменти в лабораторії хімії. Якщо ми сюди встрілимо. Так. Йому сьогодні досить важко, тому що він вчора народився. І втратив дуже багато сил. Це не дивно. Так. Це подивіться на мужнє обличчя цієї людини. Він воював вчора до 5-ї ранку, а сьогодні він, незважаючи ні на що, він прийшов в центр Коперника, щоб пройти всі лабораторні і мужно їх проходить. Тут такий, що емоції визначає. Наводиш, він визначає емоції. Так, ідемо далі. Це дуже гарна річ, дуже красиво дивиться. Прикольно. Там. Так, вони стріляють пушку. Можеш стрельнути?
Дивимося. Є. Незважаючи на те, що він воював цілу ніч, його снайперські навики зовсім не збилися. У нього все вийшло. Це така подушка повітряна. На ній їдеш за рахунок повітря. Ну тут все класне. Тут можна просто жити. Щонайменше треба цілий день. Тут швиденько забіжу, покажу. Тут є аеродинамічна труба. Тут можна різні профілі. Hello. І ви виставляєте, як воно працює. І бачите наглядну кавітацію. Так, йдемо далі. Ми так все дуже галопом по Європі, бо хочеться все показати, а всього дуже багато. Ну, не повезло з робототехнікою, то, напевно, повезе нам з хімією. Там є ще фізики. Фізики, чудово. Тут у них є ще лабораторія високих енергій. Так, але... вона тут прямо над нами. Чи вона працює сьогодні? Бо це було б дуже, дуже цікаво подивитися на Теслу. Заходимо. Так, нагадую, що ми ведемо прямий репортаж зі сторінки Центру науки Тернополя. Для усіх наших підписчиків, будь ласка, робіть репост. Ми знаходимося зараз в Варшаві, в Польщі, в центрі Коперника, в центрі науки Коперника. І у нас є гід Руслан, який вчора народився. Вітаємо його всі і бажаємо здоров'я. От, це так. Високі токи. Високі, це чудово. Подивимося на Тесли. А от лабораторія. То куди ми йдемо спочатку? Напевно там, де вже щось починає. Давай. Йдемо за Русланом. Він же тут розвідав ситуацію. А, тут теж саме. Ні, так, тут тільки 13 років. Це не має так. Зараз працювати, так? Також пишуть, що вибачаються і не пускають нас сюди. Окей. Ось такий він центр Коперника в Варшаві, Польща. Лабораторія хімії. Лабораторія хімії. Ви тут були, так? Ну, сюди мав би пальчик прийти з якимось. Андрій, пальчик. Воно все закрите, 16:30, але нічого не бачу. І тут немає оголошення про те, що вибачте. Так. Можливо, подивимося ще в лабораторію. То йдемо на високі токи. Високі токи? Так, невеличкий облом, ну нічого. Ну, принцип цього центру Коперника в Варшаві в тому, що... Круто зроблено ця штука. Ти приходиш собі в лабораторії, як ти хочеш. Любі стенди, вони всі зроблені за принципом... Стенди зроблені за принципом... Ми дуже вчасно прийшли, ми бачимо зараз шоу високих матерій, Тесли, дуже великі Тесли, дуже шикарні. І ми зараз будемо бачити дуже цікаві моменти з явищами високих. Віддам панство, що це є. Вандеграф. Вандеграф, так, то є генератор Вандеграф. Генератор Вандеграф. Це Юрій Любомирович Скоренький. Технічний університет імені Івана Полія, завідувач кафедрою фізики і співзасновник Центру науки Тернополя. Природньо, що фізик знає, що це таке. Ну, так. Так, нас запрошую. Туди науково можна. Nie wolno jej zajmować, żeby coś się działo, muszę powiedzieć, że ja będę wtedy robił drzewa.
включився якийсь генератор. Прошу подивитися ефект. Філя на сесії чого? Вау! Фантастик! Що є треба бачити? Як ви бачите, можна зараз так поступити те поле. Зараз можна допомагати, я ще далі буде. О, ваш. То є дуже файно бардзо. Можна помочь поїхати. Ще раз покажу. Вау. Так, і все розрізалось. Браво, на перший розмашний розмашний розмашний. Замічимо це? Питання зараз, під яким бишмо ще в ogóle напінці покончили? Зачинаємо. Яке напінці маємо в гнязд? 220. 30. Jeszcze 30 wolt. Tu będzie więcej, mniej, tyle samo. Zobaczymy. To można mniej więcej oszacować. Ja teraz znowu zrobię iskrę i Państwa zadanie będzie powiedzenie, jak długa ta iskra jest. W centymetrach mniej więcej. Pi razy drzwi. Jak długa? Była? 15. Około 15. W dobrych warunkach nawet i do 20. Prawie do 20. I teraz zadanie matematyczne będzie. 1 cm takiej iskry w powietrzu to jest około 1000 V. To ile voltów mieliśmy tu? 15 tysięcy V. Gniazdko przypomnę jeszcze raz 230. Możemy dotknąć generatora? Pani już doceniała. Tak, pani już doceniała i się nic nie stało. Czy możemy wkładać palce do gniazdka? Nie. Znaczy, no kto nam zabroni, ale generalnie to najlepiej dla zdrowia się nie kończy. I teraz pytanie. Dlaczego generator możemy w miarę bezpiecznie używać, dotykać, a do gniazdka palców nie wkładamy? Co mamy jeszcze takiego w prądzie? Nie ma prądu. Jeszcze raz? Prądu nie ma. Tak. Prądu, a dokładnie natężenia tego prądu. I teraz, jak to sobie można wyobrazić? Na przykładzie wodospadu. Mamy wodospad i napięcie mówi nam, jak ten wodospad jest wysoki. 10 tysięcy voltów to 10 tysięcy metrów, 230 to 230 metrów. My stoimy na samym dole tego wodospadu. Natężenie prądu mówi nam, ile wody faktycznie z tego wodospadu spada. To nawet jak mamy 10 tysięcy voltów tutaj, to nic nam się nie dzieje, dlatego że woda z tego wodospadu spada po kroku. Mamy bardzo niskie natężenie tego prądu, czy tak jak powiedział prąd, też się używa tego sformułowania. Natomiast w gniazdku mamy 230 V, więc o wiele mniejszy, niższy wodospad, ale woda, ten prąd, o wiele większą strugą, wartką taką strugą uderza, więc nam krzywda już się faktycznie może stać. Więc co warto zapamiętać? To nie napięcie nam robi krzywdę, a natężenie prądu. No dobra, no to już wiemy, co tu się mniej więcej dzieje, jak to działa. No to mamy jeszcze kilka eksperymentów, więc kto ma ochotę. Zapraszam. Tak, Jurij Lubomirowicz, z Koreńki. Pan na imię? Wiedłeś kafedry. Kuba. Fizyki. Teropolski Nacjonalny Techniczny Uniwersytet. Centrum Nauki Ternopolia. Już nie ma. Z takiego, dobra. I zrobimy teraz eksperyment. Proszę pana. I teraz tutaj mamy świeczkę. I proszę zgasić bez dmuchania, czy spróbować zgasić bez dmuchiwania, bez dotykania płomienia świeczki, czy świeczki, tylko nakierowując. Czy może z góry znowu. Bez dotykania płomienia. No a co mam do
spróbować zgasić. No jak Państwo widzą, jest dosyć ciężko, tak? Niech Pan trzyma teraz dwóch ciała. Czy pan, czy na rękach? Czy ja? Teraz z powrotem, proszę nakierować. Wow! Kruto. Klas. Jak to się stało, że udało się zgasić świecę? Dlaczego? Prąd. Niewątpliwie jest tu prąd, ale co więcej, jeszcze. Ładunki elektryczne, którymi się ładujemy, mają kilka ciekawych własności. Jedną z nich jest to, że wolą gromadzić się w miejscach, które są ostro zakończone. Dlatego nasz generator ma taki grzybowaty kształt, więc nieważne gdzie go dotkniemy, tyle samo ładunków nas popłynie. On się nigdzie nie gromadzi w większych ilości. Natomiast nazwijmy to różdżka. I także z jednej strony jest ostrzej zakończony. Więc tutaj zacznie się gromadzić zdecydowanie więcej ładunków. Dodatnie, bo się ładujemy dodatnie. To co się stanie z dodatnimi ładunkami w powietrzu koło tego punktu? Jeżeli tutaj jest dużo dodatnich, to co się dzieje z tymi dodatnimi w powietrzu? Działają jak magnesy, czyli zaczną się odpychać. Jeżeli ich zacznie się odpychać bardzo dużo, to co powstanie? Wiatr. Wiatr, tak. Wiatr, który zgasi świeczkę. I to nie jest ten taki zwyczajny wiatr. To jest wiatr jonowy, ale on też ma jedną ciekawą własność, którą możemy poczuć. Więc kto ma ochotę? Potrzebujemy jednej osoby do eksperymentu, tak? To jest lepiej dziewczyny. Może to jest harny chłopczyna. Nałóż mi pytać. Той гарний хлопчина, його звати Руслан, він з центру науки Тернополя. І він вчора народився, у нього був день народження. Це експеримент з експериментом груповим. Тай Майстер теж він везме купив. Так, Руслан, ми в тебе віримо. На сам шоу, так? Як ваше ім'я? Руслан. Куба. Де Вероніка? Так. Хорошо. І зараз вичаємо сечення. І зараз osoby, które mają potencjał w eksperymencie, cokolwiek nie będzie wolał, muszą tak przełożyć rękę. Zrobimy na sucho, więc zapraszam, żeby tak zobaczyć. Nie się więc działa. To mniej więcej tak odległość będzie, tak, żeby nie dotykać. Dobra, można zabrać rękę. Działa. Гарна зачіска така. Ой. Ой-ой-ой. Хто мав ходити? Це ж п'ятий оновий, то мені так звичайно ляг, так? Баба! У-ху! Струм. Вау, вау! Пані Оля Спільниченко, вона якась наелектризована або заземлена. Пані Оля, ви живі? Ми за вас переживаємо. Все добре? Все добре? Як ваші враження? Враження супер. Але головне, що я живу. Слава Богу. Давай, що вас? Але без дотикання, без дотикання. Ага. Висока напруга. Вау, хлопам, браво! Браво! Почули Państwo? Вау, так і добре, як Гаррі Поттер. Відчув себе Гаррі Поттером? Так, так, так. Вискоком мушу бути. Прикинь, це тільки 15 тисяч, а якби тобі 150 тисяч, що б ти творив? Зараз, щоб себе витлумачити, to musimy sobie przypomnieć, czy powiedzieć, jakie są trzy metody, w jaki sposób możemy się naelektryzować. Przez tarcie? Przez tarcie. Na przykład tutaj mamy jedwabną taśmę, która się obraca i dzięki temu gromadzą się ładunki. Jakie jeszcze? Indukcje.
Tak, indukcja to jest ta trzecia metoda, o której zaraz powiem, a tam jeszcze jedna? Voltage. No, chemiczny. W sposób chemiczny, przez dysocjację. To też jest jeden ze sposobów, a tutaj? Taki, żeby się nawet zerwać od generatora? Faktycznie. No, to właśnie. Indukcja. No, jest, dotknięciem to... To jest dobrze, to jest aktywność dobrze. Bo tą indukcję, czyli to jest ten sposób na odległość. I możecie państwo poczuć? HV za każdym razem, prawda, kiedy włączam generator. Bo nawet nie trzeba go dotykać, żeby poczuć, że włosy na rękach troszeczkę zaczynają stawać. No i czystą odległość również elektryzują się państwo w tej różdżku. Ponieważ zostaje zaburzona równowaga elektryczna, bo tutaj jednak są te niezwyczajne wiatry, bo to jest wiatr dodatnich ładunków, które wnikają w państwa ciało. Również zaczynają się państwo elektryzować, jeżeli stoją państwo blisko miejsc, które mogą się na których mogą się państwo rozładować, to ładunek ucieka. No dobra. To już wiemy, dlaczego to się dzieje. Dobra, no tu mamy jeszcze kilka eksperymentów, więc to mało, tak? Eksperyment rodzaju Harry Potter. Zróbmy eksperyment rodzaju Jedi. Teraz wyjmę takie klasyczne wyposażenie każdej akademii. Szyna i aluminiowa puszka. Spróbuj tylko siłą woli ją przesunąć. Siłą dumkę. Jak? No, jednak ciężko, prawda? Nie idzie, dobra? Ręka już chciała. Master Yoda. Ostrożnie po wam. Mocno. I spróbuj teraz. Na puszkę. A bez dotykania. Czekaj. Całą dłonią. Idzie? Teraz idzie. Teleportacja. Dziękuję. Brawo. Dlaczego? Dlaczego później zaczęło chodzić za rękę? Statyka. Ładunek na powierzchni złoży się, tak. Oddziaływanie spowodowało i... Tak. Kiedy dotykamy generatora, ładujemy się dodatkiem. Puszka, tak jak większość rzeczy, ma równowagę elektryczną. Czyli ma tak samo dużo plusów, jak i minusów. To, że w metalach minusy, czyli ładunki ujemne, mogą w miarę dowolnie przemieszczać się po całej powierzchni. Kiedy mają tego okazję. Więc jeżeli przyłożyliśmy dodatnio naładowaną rękę, do puszki. Ujemne ładunki zaczęły do tej puszki, do tej ręki się przybliżać. Przez to zaczęły trochę jak magnes za nią chodzić, się przemieszczać. Dobra. Mieliśmy eksperymenty z gatunku tych nieinwazyjnych, tak powiem. Teraz przechodzimy do części eksperymentów dla odważnych. Więc potrzebuje, i to będzie potrzeba dużo osób uważnych. Juri, proszę, proszę. Wie, ale potem im więcej, tym lepiej. Czy wszyscy przeżyją? Proszę. Nie mogę niczego obiecać. To idę. Na sam środek. No i tak, i znowu Juri lubi mówić. Która będzie musiała stanąć tu. Dobra, i na razie. Прощайте, люди, прощайте, не поминайте лихом. Експеримент, який зробив, буде відповідав на питання, що ще стане, коли дві особи приближуть до себе, а одна буде покучена по генералі. Робим. Робимо репост, відео. Не нас,
ставимо лайки, рекомендуємо відео іншим. Ого! Ого! Вау! Ніхто не спробує жовтика, чи і так зможете? Так. Це пан Леонід Вицюра. Зам. Вау! Вау! Ви можете чудово? Ви ще зробимо кілька експериментів, кажуть пан Охоту запитати. Як ще пасту чулі? В порядку? То є. Бо ні, не була вам ваша. Бомба. Добре. Питання, що ще стає, коли створимо ланцюжок осу. Ланцюжок. Ага. Ще. То якщо не маємо пасту мислу, то багато добре. Робімо ланцюжок. Вау. Перша особа – цум. Ланцюжок, за руки. Ну і колейна так, що лапимо за руки. Стоп. Ще більше охочі. Прошу панство. Так, зараз буде якийсь надзвичайний. Вийшли самі сміливці. Це Христина Білінська. Голова Центру науки Тернополя, ви її знаєте. Бачите, самі мужні, самі найбільш мужні і найбільш сміливі українці. Так, ось вони, наші герої. І наразі так. Ну, після експерименту можна кричати «Слава Україні!». Так, то є дуже щось небезпечне. Ну і зараз. Хо-хо-хо! Ще раз, зараз. Це ми єсть. То єсть. Можна єстим раз. Побочу. Час, так? Вау. Тут там ще є, пані? Є. Did you feel fire pen? Пані? Може мій, але їм дали глаз. Тим тренуватунок і змінює. Дачего? Тим булі змінює. Каже, що я собачу, як мій. Розпливай ще запінь. Чи там це? Зміщені напінці, бо вчора трохи втіка. Джен, то зробимо ще раз цей експеримент? Більше. Більше. Але мій колега запише пірати. Упс. За грати не тримайтеся. Так, смертельний номер. А ми ще повадуємо. Отаче коні. Та-да-дам, там, та-да-дам, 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 та-да-дам. Ау! Вау! І як відчуття? Бомба? Блискав. Крутяк, така іскра! Ти що? Вау! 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 Тільки не в екран, тільки не в екран. Останній експеримент, на який не болі, найлепше скрутки волосся. Круткі волосся. Так, ось цей чоловік хоче, я знаю. Підтримаємо, підтримаємо. Що значить українці? Що значить Центр науки Тернополь? То є велике. Для варенька, так? Наразі зустріч. Всичко, що маємо на собі, що нас дотика, є електризоване, коли стоїть поночені під камерами. На вусах то відать, ми починаємо з кутуру. Хопа, хопа, теж трохи. Але хлопці тримають ці голови і обчекають. Прошу, так чекайте. Натомість алюмінію, яке теж електризує вірусний рейк, зможе постачити алюмінієві панки.
Гратуляція! Браво! То ж таки експерименти працювати, якщо ти хочеш Женя подончить свою голосу поставиш, то можна. А якщо можна ще пробувати. Шапку ще зніміть. Кепку давайте. Хороший був браслет, фітнес. Дивіться на цей гарний фітнес-браслет, як він працює востаннє. Па-па-пам, па-пам! Коли я зла буваю, я буваю така накручена, як медуза. Па-па! Селфі! Ну, ти забраш серватунек, і просто починаємо купати. Ух ти! Вау! Дай 5. Браво! Браво! Пам-пам! Смертельний номер. Па-ба-ба-бам, па-ба-ба-бам, па-ба-ба-бам. Іскри очима. Пдш. А зараз ми побачимо. Що ви думаєте про реформу освіти? Декілька слів про реформу освіти. Реформа освіти в Україні. Вау! Нічого собі. Браво! Як враження? Супер. Справжня кульбабка. Головне, щоб не парашутики не впадали. Хоча з тими ключами теж, то якщо хтось спанюєш, то станемо раз, то... Ще раз. Це відважна леді знову відважилась на експеримент. Підтримаємо її. До тего експерименту będziemy musieli на хвилю згасити світло в цьому театрі, więc прошу się nie bać, а я за хвилю згашу. Що ви думаєте про реформу освіти? Слушай, Państwo, таке звичання? Хлопаки! Хлопаки, замкніть двері на хвилю. Так як мовив, згасу на хвилю світло, але прошу не бач. О, це щось буде серйозне. Так, світло погасло. Це є небезпечне. Прошу, знайдеш там двір. Бачили Państwo? Навчуку? Відаєш? Ладунки починаємо всіх приймати. І де ж наші шкетить? Треба дати загострену паличку. Так зване огнішки того Ельма. Так. Ні, Ельма. Треба паличку загострити. Кедись маринажа її видивали, коли бужа ще збирала на маштах. Так. Стар. Там теж почало бути різних потенціалів. Почало те збирати. Так? Камера не показує, але це повинні бути світиння вогнів Ельми. Святого Ельма, так, здається. Потрібен концентратор.
Не дуже загострений манікюр, тому концентраторів не було. Треба такі загострені, пазюрики загострені мати. Мало загострені пазюрики, не було концентраторів. Всі експерименти прем'яли, якщо хтось має ще охолти. Але ні, за 5 хвилин буде нова тура одна пастиня. Браво! Браво! Так. Ми переміщуємося далі до наступних експериментів, да? Зараз беремо з собою асистента Руслана. Тут ще є такі цікаві речі. Близько підходити не бажано. Тут високі струми. Ну що? Наша пряма трансляція з Центру науки продовжується. І ми будемо відвідувати наступні майстерки. На жаль, робототехніка закрита, хімія закрита. До світла. Прошим. Мені потрібен асистент, який буде коментувати. Навколо нас. Новий світ. В цьому світі це світ магніти, науки. Вегетація. Та інші чудеса. Ви бачите, що творить наука? Ви тільки подивіться, які можливості сучасної науки. Вау. О, майстер Йода, енергія ци. Так, це можливо, левітація, вона можлива. А мідь, воно працює як, ну, затримує, так, як алюміній. Він його підтормужує. Мідь і алюміній, він як створює інерцію в мені. Левітіруючий магніт. Блін, москальня. Навіть написати по-людськи не вмію. Убив би. НТУ. Наша екскурсія по Центру науки Коперніка продовжується. У нас тепер нашим коментатором буде Юрій Любомирович Скуренький. Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя, місто Тернопіль. Доцент кафедри, кандидат наук, завідувач кафедри фізикою. Я думаю, що багато експериментів і зможу нам пояснити з научної точки зору. Майже закінчився і ми майже дійшли. Що то? Цього майндбокс. Чи то є колега? Ось колега, так? В цьому фантастичному експерименті потрібно силою думки зупинити силу думки. Ми зайняли чергу, коли дійде до нас. Ми спробуємо зіграти. Зробити розумовий поєдинок. Володара думок. Ага. Ну добре, буде версус. Спробуємо. Чи залежить сила експерименту від кількості алкоголю в крові? Як ти думаєш, Руслан? Обернено пропорційно до квадрату концентрації. Але на то були певні об'єктивні причини. Це чудово. У нас є два кандидати. Вони будуть боротися своїм інтелектуальним потенціалом перекидувати шарик. Та він розслаблений. Ще з самого ранку розслаблений. Подивіться мене. Він навіть не... Що щось там дискваліфікуємо через допінг. А як ви розслабляєтесь? А я не напрягаюсь. Вибачте за москальську. Так.
Сила думки. Дії. Магістр Йода. Обі-Ван Кенобі. А що граєш? Тут треба по двоє, пару ще треба. Ну, ви підете. Я візьму вас цей. У нас дуже серйозна боротьба. Три кандидата наук, три доцента Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полія. А також... І одесь мол... педагогічно. Так, який заробзує трьох доцентів. Тому що він дуже розслаблений. І це буде бомба. Все. Візьмете мене цей там на золочку. Без проблем. Юрій Любомирович, вам передає ваш студент з Канади Роман Провальнюк. Вітання, він зараз в прямому ефірі. Зверніть уваги на нашу, на наше поле бою. Прошу, прошу показати. Тут змагаються два мозки. Зі всією силою своєї думки вони спиняють свої думки. І ми бачимо, як м'ячик зривається вперед. Він досягає штрафної площадки. Ну, але такий. І напружена боротьба. В напруженій боротьбі кулька котиться, наближається до центру поля. Пас. Зуби. Зараз. Вся надія на розслабленість першого мозку. Перший мозок докладає всіх зусиль. Generation P проти Generation Alpha. Хто ж переможе? Яке покоління буде переможцем? Мозок 2 робить над собою зусилля і забуває про те, що бере участь в змаганні. Але мозок 1 теж докладає суперзусиль. Так, розслаблятися. Тільки розслаблятися. Ми бачимо, як в напруженій боротьбі обидва мозки зійшлися. Вони рівні силою. Ось, ми проходимо контрольну точку. Але ні, кулька не зупиняється, вона продовжує рухатися. Це контратака. Це контратака. Ми бачимо, як знову і знову сила розслабленості долає силу думки. І ось, ось наближається, кулька наближається в критичну зону. Чи зможе другий, перший мозок розслабитися і зупинити, зупинити цей нестримний рух? Ні, певно не зможе. Ну все, доля вирішена, доля поєдинку вже вирішена. Секунду на секунду наближається. Так, у нас вже крові. Залишилися лічені секунди. Вітаємо. Торкається, проходить. Вау, бомба. Тепер у нас боротьба двох монстрів. Місто Тернопіль, Україна. Технічний національний університет імені Полія. Кандидат справа МОЗК-2. І студент педагогічного університету МОЗК-1. Хто ж переможе? О, ще один мозк прийшов, він буде кореляції вводити. Давайте без кореляційних впливів. Зніметься, поєдинок супермозк. Тут і наєс на... Так, почали. Так. Всі чекають напружено старту. Що ж буде відбуватися? Бомба. Так, таки наявність допінгу в організмі заважає дуже сильно. Не дозволяє розслабитися. Ні. Це, напевно, буде дискваліфікація по допінгу. Але тут була обіцяна причина. Руслан вчора народився.
Вау! Технічний національний університет. Граємо на вибуття. На виліт, на виліт. Турнір Ліга. На короля. Ба-ба-ба-бам. Тепер стає... То не допінг це мастерство. Це було третє покоління. А тепер перше покоління. Сенсей, да. Це був перше покоління магістра Йоди і Обі-Ван Кенобі. Я так знаю, ти чисто. Олег, нехай прибудуть з ними ДП по ДТ. Септо слава. Починай. Обі-Ван Кенобі, да прибуде з вами сила. Які ж сили переможуть? Темні сили чи чорні? Чи світлі сили? Так, ми подивимося, що відбувається. Чи... Так, які ж сили переможуть? Ця боротьба набагато напруженіша. Все-таки вступають два монстри, які монстри науки, монстри науки. Так, це історичний момент, хто ж переможе? Тернопільський національний технічний університет чи Тернопільський педагогічний? Від цього буде залежати кількість... Хто ліпше вміє розслаблятися? Від цього буде залежати кількість абітурієнтів цього року. Приймальна комісія піде у відставку. Поки що педагогічний веде 1-0. Як це педагогічний веде? Що ти чешеш? Та що ж свідки, що я прийміть? Там ще... Блін. Політех Фореве! Бляхарня під мостом! Дивіться, дивіться, медленно, но уверено. Кулька наближається до нашого символа, до панди, кунг-фу. Він робить злосний вигляд, що є... дуже злосний вигляд. Але це ніяк йому не допоможе, тому що кулька невгамовно. Ні, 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 цей злосний вигляд йому допомагає. Так, можливо, треба змінити облік. Так. Ця музика, вона не розчовує. Ганоль, політей! В кожного є точка зламу, питання тільки часу. Як кажуть хлопці з СБУ. До речі, Василь Іванович, вітання. Ні, на турі треба робити так. Свою лігу. Тепер особливий матч. Матч двох монстрів, двох доцентів, двох кандидатів наук Тернопільського національного університету імені Івана Полія. Україна єдина. Так. Цей покерфейс нічого не переб'є. Неможливо. Тут аналогічна ситуація. Так. Є захисний шолом, який допоможе. Так. Він захистить хвилі. Так. І особливо зверху камера нічного бачення. Тут у нас немає захисного. Так. У нас є лише один шанс на перемогу. І цей шанс скоро ми дізнаємося. Голуб миру допоможе нам у цій наполегливій боротьбі. Ми міняємо стратегію. Лише стратегія він перемагає.
але не в нашому випадку. М'ячик неостанно направляється до фінішу. На жаль, все, що розпочинається, має кінець. І... то є... Воу! Перемога! Просим, просим пана! Так, і то є... Ага! Ага, а я ще можу. Ну да, да. Тепер діти, покажи майстер-клас. Може, то є... Так, так, давайте, давайте. Україна, forever! Давай. Кафедра комп'ютерних наук виходить на поле. Спортсмени розташовуються в своїх кінцях рингу. До лоба. Олег, більше до лоба. Нормально, до лоба 3. Супер. Чи зможе кандидат наук відключити свій інтелект? Для цього потрібна вся сила його волі, яку він напрацював роками занять зі студентами. Всі ці нескінченні консультації, екзамени, здачі і перездачі навчили нашого претендента на чемпіонство повністю відключати думку. Для того, щоб мозок не постраждав. І от зараз у цій боротьбі, цій напруженій боротьбі, він проявить весь всі свої вміння. І хлопчик теж. Хлопчик потенційний вступник до ТНТУ. Він знає, як необхідно зосередитись. Тут наш кандидат стає в позу дзю. Це заборонний прийом, йому грозить дискваліфікація. Але ні, поза дзю не допомагає йому змінити баланс сил. Хлопчик теж незлякливий. Він застосовує приховані техніки. Техніка прихованої негативної концентрації. Кулька зупинилась. Це критичний так, момент. Так. Це поза, критичний момент. Поза цю необхідно застосовувати нових прийомів. Кафедра комп'ютерних наук має. Точно має свої секрети, які вона готова застосувати. Я зрозумів, що це була помилка. Активність. І зразу. Тільки глибока розконцентрація, повна медитація, хвилі моря. Хвилі набігають і відкочуються. Ми бачимо вдалині небо, блакитні хмарки на білому небі. Вони пробігають і відлітають вдалину. Олег Назаревич відганяє їх силою думки. Ось, ми бачимо, як сила думки покидає Олега Назаревича. Чи повернеться вона? Це невідомо. Все-таки без допінгу сложно. Ні, ми не вживаємо допінгу. Ніякого допінгу. Ми не даємо жодного приводу для дискваліфікації. Кулька поволі, але впевнено відкочується. Ось ми бачимо, як неспортивну поведінку проявляє один з гравців. Кулька знову повертається в центр поля. Ми досі не бачили такої напруженої боротьби. Вона поглинає кожен міліметр мозгових зусиль наших претендентів. Нові прогресивні, я би сказав, інноваційні техніки застосовує претендент в лівому колі. Він, здається, він навпаки, він заманює кульку до себе для того, щоб створити сильний імпульс. І розслаблення знову дивиться на білі хмарки, які на синьому небі відкочуються вдалечінь. Повільно набігають хвилі, теплі хвилі зеленого моря. Тіло розслабляється, повіки ващають. Ні, розслабтеся, не напрягайте. Олег згадує кандидатську дисертацію. Міцний, здоровий сон зв'язує його рухи. Повіки ващають. Хвилі тепла піднімаються ногами хлопчика, який справа, бо ми насправді вболіваємо за нього. І ось
Зараз настає критичний момент, необхідно розслабитися, а то значить, що наближається поворотна точка в нашій дуелі. Кулька відкочується назад. Так, Олег згадав про сім'ю. І ось зараз він ніби бачить дружину і чує її голос. Олеже, сходи в магазин. Він повністю відключається. Навколо розчиняються стіни. Але у хлопчика теж, очевидно, є домашні обов'язки. Він згадав про те, що треба робити уроки, і сили наших глядачів зрівняли. Ви бачите, як діє секунда за секундою нова і нова техніка, яку застосовують гравці. Шальки терезів схиляються в бік гравця зліва, потім змінюють положення. Ось вони перейшли на спілкування англійською. Без сумніву, це найбільш ефективна практика для того, щоб заплутати суперника. «Do you speak English?» – питає гравець зліва. «Yes, of course», – відповідає йому гравець справа. «How much clock?» – запитає гравець зліва. «Ми знаємо цей прийом». «6:20», – відповість гравець справа. Оскільки дійсно… Бачите, коли вони говорять раз, вони типу напряглися, все, м'яч посадили. Ну це контратака, без сумніву це контратака. І ми бачимо, знову відновлюється баланс. Баланс відновився силою неймовірних антизусиль. Але потрібні нові антизусилля для того, щоб гра перейшла в ендшпіль. Ми бачимо, цей міттеншпіль дуже драматичний. Але необхідно докласти ще фінальних зусиль для того, щоб вимкнути мозок повністю. Без сумніву, кандидат наук має тут перевагу. Працівники ТНТУ проходять спеціальні курси, які дозволяють їм розконцентровуватися і приймати звіти за звітом. Ну, хлопчик, очевидно, теж відвідує школу не перший рік. Він згадує уроки біології, хімії. Ну, хлопак вспомінав школу. Пані з хемії, виринавши з його взроки. Математика і фізика. Бо якщо вчитель фізики, то є дуже строгий. Он, що є за питання? Це задання домашнє. Може математика? То є хенти до відповіді на запитання о праві Кеплера? Ну це не часно. Добре, переключаємося назад. Е дорівнює МЦ квадрат, без сумніву. Це завжди допомагає. Вітаємо. Вітаємо переможця і кандидата в цій достойній боротьбі. Браво. Браво, браво, браво. Передайте вашим вболівальникам вітання. Браво для України. Поверніться потилицею. Слава тепер... Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Це бомба. Бомба-ракета. Це один із найкращих фендів. У мене тепер совість буде мучити, я хлопчик не піддався. 5:24. В 6 ми маємо йти в бібліотеку споживати їжу. В бібліотеку? Це далеко? Ні, це сили. А ніхто не хоче на Шуберта? Шуберт? 18:30. На Шопена. Ой, на Шопена. Припрошуємо. Ну і що Шуб? То на піаніно. І що коштує? А? Що коштує? 45 злотих. Ні, краще... Так, просимо наших коментаторів продовжуємо нашу екскурсію і пряму трансляцію. Бажано наблизитись ось до тої оптичної ілюзії і випасти так, і випасти воса разом з рештою. Побачите навколо купа атракцій. Я не знаю, чи повернемося ми додому. Мабуть, ні. Мабуть, ми вже у нас 2 хвилини перед переходом до реклами.
прощавайте, глядачі нашого так, телеканалу. Так, ви бачили. Ви бачили окремі невеличкі фрагменти цього чудового, незабуваємого дня, неділі. З вами сьогодні останні були Олександр Крамер, колишні працівники кафедри фізики Тернопільського національного технічного університету. Ваші заяви вже написані за власним бажанням. Заяви лежать на столі. Прощавайте. До відзання, шановне панство. Там вас з нашого нового дому, з дому науки в Варшаві. Bye-bye.